На будівельних майданчиках біля будинків, що постраждали через ворожі обстріли, кипить робота. На Кияшка-22 фасад повністю утеплено. Наразі його бронюють поверх сіткою та клеєвою сумішчю. Відкоси вікон утеплюють мінеральною ватою. Квартири першого під'їзду підготували під поклейку шпалер. Завершують укладання плитки в санвузлах. Плануємо розпочати укладання в ЦНАПі керамічної плитки на підлогу, там, де по проєкту саме керамічна плитка. І фарбуємо стіни зараз в приміщенні укриття. Вже в приміщенні укриття повністю змонтована вентиляція, змонтовані сантехприбори всі в приміщеннях. Будинок обіцяють здати в експлуатацію у липні. В міськраді вважають, після такого ремонту найкращим вибором для мешканців буде створити ОСББ і самостійно здійснювати управління. Відновлений будинок, капітальний ремонт проводений, то треба їм все ж таки брати вже управління свої сили, створювати ОСББ. Давайте з ними зустрінемося, проговоримо, може люди чогось не розуміють. Підказати, як це створити. Тому що ми сьогодні робимо аналіз і чітко розуміємо, що все ж таки управління ОСББ – це майбутнє. Учасники виїзної наради доповідають про стан відновлювальних робіт на інших об'єктах. Завершити роботи там планують у травні-липні. Позастафонський. У нас на сьогоднішньому етапі фарбувальні всі роботи по під'їздах закінчені. А залишилося покрасити огорожу маршів та поручні. Йде робота по обліцуванню вхідних груп. По сталеварі. По сталеварі, по жилої частини. Перший під'їзд, у нас вже нанесена там декоративна штукатурка по стінам в під'їзді. Будемо красити поручні та огорожу. Зі сторони вулиці Сталеварів ми закінчуємо знімати стару тротуарну плитку і вже розпочали встановлення нової тротуарної плитки. Трошки... За рахунок інвестора. Так, хочу зауважити. Так, звичайно. Продовжуємо роботи по ремонту під'їздів. Зараз ведуться ремонтні роботи сходів безпосередньо. Наразі всі роботи виконуються згідно з графіком. Наступна виїзна нарада відбудеться на Застафонській 10. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.